вечора в ефірі «Тема дня». Міністерство охорони здоров'я України розпочинає кампанію з вакцинації проти дифтерії та правця «Вакциновані, значить, захищені». В Україні вкрай низький рівень охоплення щепленням від цієї інфекції. Вакциновані лише 70% дітей, а дорослих ще менше. 2018 року кожен другий дорослий не зробив необхідного щеплення. За таких умов експерти прогнозують можливий ризик виникнення спалаху цієї інфекції. Єдиний спосіб захиститися – це зробити щеплення. Про це повідомили на сайті Центру громадського здоров'я. Сьогодні ж ми детальніше поговоримо про ці захворювання та вакцинацію проти них. Гостями студії є Надія Боднар, заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, та Любов Дмитраш, головний експерт дитячої імунології обласного управління охорони здоров'я. Вітаю вас! До розмови ми повернемося за мить, а зараз пропоную переглянути коментар Уляни Супрун. Дифтерія – це дуже небезпечна хвороба, і в Україні рівень вакцинації проти дифтерії є досить низький. Коли ми прийшли в міністерство, було десь 21%, зараз воно вже підвищилося до 65%, але нам потрібно, щоб воно було 95%. І проти дифтерії мають вакцинуватися не лише діти. Діти вакцинуються в 2-му місяці, в 4-му місяці, в 6-му місяці, в 18-му місяці, і тоді у 6 років. А тоді від 16 років, кожних 10 років, ми, дорослі, маємо вакцинуватися проти дифтерії, ну і проти правця. Зараз є літній період, багато з нас можуть і бути травмовані. Проти правця дуже важливо мати вакцинацію, щоб ми не захворіли на правець, коли є якась травма. Але проти дифтерії, тому що є низький рівень вакцинації, хочемо, щоб інформувати, що не лише діти вакцинуються, а також і дорослі. І від сьогодні починаємо місяць щеплень проти дифтерії для дорослих. Ми закликаємо усіх, щоб поговорити зі своїм сімейним лікарем або своїм терапевтом, знати, коли останній раз ви були щеплені проти дифтерії, проти правця, і як потрібно, щоб знову щепитися. Чи яка ситуація з захворюванням на правець та дифтерію саме на Тернопільщині серед дитячого населення? Доброго дня. Серед дитячого населення поки що обстановка стабільна. На дифтерію за останні роки в нас не було випадків захворювання, а правець є, спорадичні випадки є. В 19-му році не зафіксовано, у 18-му році теж не було зафіксовано хвороби правець. А в 17-му році був один випадок, і в 16-му році теж було два випадки захворювання серед дітей на правець. Це діти були не щеплені, вони перенесли важку форму правця, ну, Богу дякувати, вижили. Як щодо дорослого населення? Хочу сказати, що аналогічна ситуація як по дитинству, так і в дорослого населення. Протягом 19-го року не було жодного зафіксованого випадку захворювання на дифтерію, аналогічно і на правець, але були випадки підозри на захворювання. І якщо брати 18-й рік, то протягом 18-го року фіксувалася підозра на дифтерію. Це було або носійство, або були якісь захворювання, які дуже схожі до дифтерії і мали важке протікання. Тобто симптоматика була подібна, як у дифтерії. Але, на щастя, вони були не підтверджені, ці випадки, і також не було зареєстровано нікого, хто би хворів на дифтерію. Не можемо так сказати про правець, тому що в минулому році було зафіксовано кілька випадків захворювання на правець серед дорослого населення.
І хочу зауважити, що це є два таких грізних захворювання, які дуже небезпечні в прогностичному плані, але вони належать до інфекцій, які називаються керованими. Тобто до тих інфекцій, якими, в принципі, ми можемо керувати. Керувати ми можемо, вакцинуючи наше населення. То, власне, розкажіть більше про перебіг цих захворювань, які їхні особливості і, можливо, з чимось їх можна сплутати з іншим захворюванням. Якщо брати, наприклад, дифтерію, то це є таке захворювання, яке дуже часто має клініку схожу як ангіни. Хоча воно має свої особливості, воно відрізняється від такого захворювання, як ангіна, але самостійно пацієнт розрізнити його не може. Тому тільки добре знаючи клініку, можна запідозрити, що це є дифтерія. Всіх решту випадків воно може протікати, класична форма дифтерії може протікати так, як звичайна ангіна. Чи вона небезпечна? Небезпечна вона тим, що вона в 80, а то і більше відсотків, якщо не лікувати, або пізня діагностика цього захворювання, вона закінчується смертю, і дуже високий, десь до 70% інвалідність наступає в результаті цього захворювання. Захворювання, яке можна запобігти і можна уникнути його, якщо вчасно провакцинуватися. Якщо беремо правець, це також захворювання, яке в більшості випадків закінчується летально при умові, що немає вакцинації. Отже, чи були саме летальні випадки у зв'язку з захворюванням на Тернопільщині за останні роки? За останні роки дифтерія взагалі не була зафіксована, а від правця не було смертельних випадків. Але троє дітей, яких я пам'ятаю, бо я їх консультувала, я їх бачила, вони перенесли важку форму правця. І тільки дякуючи тому, що були наявні медикаменти, була наявна сиворотка, тих дітей вдалося врятувати. Вони вийшли, щастю, навіть без ускладнень. Вони зараз здорові діти. Це дуже важке захворювання, воно дуже важке ще тим, що страшні ускладнення йдуть. Ці діти, якщо залишаються жити після ускладнень, це є глибокі інваліди, і це якість життя, звичайно, дуже втрачається після перенесеного такого захворювання. І такі діти, їх можна запобігти тим випадкам, якщо згідно календаря щеплення вакцинувати цих дітей. Вакцина анатоксин чи вакцина від правцевий анатоксин, це є досить легко переноситься, без побічних дії, без майже реакцій і ускладнень взагалі не було зафіксовано. І з розвитком далі медицини вакцини удосконалюються, анатоксини стають все більш очищеніші, ефективніші. І просто велика біда батьків, які відмовляються від щеплень і не захищають своїх дітей від такого грізного захворювання. Ви сказали, що кілька разів в дитячому віці потрібно вакцинуватися проти правця, дифтерії. Якщо пропустили одне вакцинування, чим це загрожує, чи несе воно якусь небезпеку? Це, звичайно, не загрожує. Якщо випало одне щеплення, його можна дощепити, його можна в подальшому провести. Воно не загрожує чимось грізним, але напруження імунітету, імунітет буде сформований недостатній. Така дитина теж може захворіти, навіть і щеплена тим захворюванням, але вона його перенесе просто в легшій формі. У нас є діти, досить достатній відсоток, які щепляться з порушенням календаря щеплень через те, що вони мають якісь захворювання ще мимо того, вірусні інфекції, тоді дається відтермінування від щеплень і порушується календар щеплень. Але це не означає, що якщо дитина щеплена пізніше чи невчасно, що вона не буде мати захисту від цієї інфекції. І щепити обов'язково треба. Якщо вже дитина чи дорослі перехворіли цим захворюванням, чи з'являється в них імунітет подальше, щоб не захворіти на це захворювання?
Такі питання часто виникають, і навіть ці діти, що в нас перехворіли, батьки далі не знають, як поступати чи щепити. Вони вважають, що дитина перехворіла правцем, і вона вже захищена на все життя. Це не так. Напруження імунітету після хвороби якийсь час зберігається, бо це є антитіла, які утворилися на хворобу, на захворювання, але вони з часом слабнуть, зменшуються і зникають. І через то в подальшому все рівно дитину треба щепити. Тим більше, якщо дитина захворіла, яка не щеплена була, значить далі після хвороби, недовго відтягуючи, буквально через місяць, треба починати щепити дитину. Які категорії людей в зоні ризику щодо захворюваності на ці хвороби? Якщо взяти в цілому, то що дифтерія, що правець, ми в зоні ризику знаходимося всі, ті, хто не захищені, ті, хто не мають щеплень, в кого немає імунітету проти цих захворювань. Дифтерія – це повітряно-крапельна інфекція. А це тим все і сказано. Тобто, десь будучи в зоні знаходження хворої людини чи носія, бактерія-носія, ми маємо ризик також заразитися цією бактерією. І маємо дуже велику ймовірність того, що можна захворіти. Якщо брати правець, то тут, напевно, від народження і до останнього дня кожна людина може отримати будь-яку травму шкірних покривів, а це є ворота до потрапляння інфекції і до захворювання. Якщо є якісь захворювання в нас інфекційні, якими може захворіти тільки певні категорії населення, то тут все населення в зоні ризику. Чи прогнозуються спалахи дифтерії та правця на Тернопільщині саме? Ну, таких прогнозів, щоб ми так планово, наприклад, якщо от подивитися на кір, який ми прогнозуємо періодичність, що от в такому році буде підйом захворюваності, то тут такого немає, але сезонність. Також ніхто не відміняв, якщо літом більше ми маємо контакту з землею, більше ми десь там пораємося на городах, і більший ризик захворіти, отримати десь це захворювання, таке як, наприклад, правець, то захворіти на дифтерію можемо круглий рік, звичайно, що більша настороженість і ймовірність, це є от в період тоді, коли весна, осінь, коли більш холодно стає, коли ми переохолоджуємося, саме у ці от періоди, вони такі є, скажімо так, не зовсім благоприємні. Хоча протягом цілого року ймовірність захворіти на ці захворювання в нас залишається досить високою. Стосовно вакцинації, маємо коментар генерального директора Центру громадського здоров'я. Дивимося. Вакцинація від дифтерії складається з комплексу, який ділиться на дитячий комплекс і дорослий. Ми дуже часто пам'ятаємо про те, що дифтерія, вакцинація запропонована для дітей, але для дітей вона проводиться за одним режимом, а потім кожних 10 років необхідно робити щеплення для дорослих. Для дітей використовуються інші типи вакцин, аніж для дорослих. Для дітей використовуються вакцини, які містять компоненти дифтерії, правця і кашлюка. Для дорослих використовуються тільки компоненти, які містять дифтерію і правець у зменшеній дозі. Через це вакцини, які закуповує держава, вони є окремими для дорослих і окремими для дітей. Наразі в Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії і правця для дорослих, які на даний момент є в усіх регіонах України, і вони знаходяться в центрах первинної медичної допомоги, а також у сімейних лікарів ФОПів. Наскільки забезпечена область вакцинами проти правця і дифтерії? Для планової профілактики цих захворювань у нас вакцини є в достатній кількості. Якщо взяти доросле населення, то станом на сьогоднішній день в Центрі первинної медичної допомоги міста Тернополя є 7 тисяч доз вакцини від дифтерії і від правцю. В будь-який час, коли приходять люди до нас з проханням зробити таке щеплення, ми його робимо негайно, коли немає протипоказів.
І це всі бажаючі можуть звернутися і зробити це. І планово робимо ревакцинацію пацієнтам, яким виповнилося 26, 36, 46 років, 56, так, кожних 10 років після дитячого віку. Чи районні центри також забезпечені цією вакциною? Так, забезпечена область повністю, так як і вся Україна. От, як ми чули в коментарі, така кількість доз достатня для того, щоб кожен, хто хоче, міг підійти і зробити це щеплення, якщо люди знають, що десь вони щось пропустили. Ну і відповідно ті, що планово, ці всі 100% забезпечені вакцинами. Як щодо вакцин для дітей? Дитяче населення теж майже 100% забезпечене вакцинами від дифтерії і правця. Правда, у нас є ще комбінованіші вакцини, де входить коклюш, кашлюк. На кожному ФОПі, в районних лікарнях, де є сімейні лікарі, лікарі-педіатри, ці діти мають змогу прощепитися. Також у нас ще є така категорія людей, які хочуть щепитися вакцинами європейського виробництва. Такі вакцини теж є в аптеках, люди замовляють, ну і власне за власні кошти купляють ті вакцини, і теж вони можуть ними вакцинуватися. Є категорія людей, які бажають вакцинуватися такими вакцинами. Проблем з вакциною на даний час немає. Чи можна говорити про те, що батьки почали частіше вакцинувати дітей проти цих захворювань порівняно з минулими роками? Ну, так не можна сказати, бо завжди були батьки, які щепилися, які законопослушні, вони виконували вказівки лікаря і завжди виконували своїм дітям, робили гарний захист від цих інфекцій. Почастішали, можливо, випадки звернення тих батьків, які колись відмовлялися від щеплень. Вони, ну, йшла, ми всі знаємо, декілька років тому масивна антивакцинальна кампанія проти відносно щеплення, і було ряд батьків, навіть досить немалий відсоток, які боялися за здоров'я своїх дітей, не довіряли вакцинам, не довіряли медичній спільноті і не щепили своїх дітей. Але враховуючи оці останні випадки і такі інформації, яка є і в ЗМІ, і від лікарів, вони одержують, що це дійсно дуже небезпечні хвороби, кількість таких батьків збільшилася. Ну і ще хочу сказати, що, напевно, наше міністерство спрацювало в цьому плані, бо є прийнято рішення, що дітей, які не вакциновані, вони будуть мати труднощі з відвідуванням школи і дитячих садків. Скільки відсотків дітей наразі є вакцинованими? Чи ведеться така статистика? Ну, звичайно, що ведеться. Зараз рік ще не закінчений, через то нема остаточних даних, але дітей, наприклад, до року, які щепляться триразово вакциною АКДП, в районі 47% зараз вже є пощеплені. Інші теж, вони є поза 70-80%, але, звичайно, це є ще недостатньо, через то ми мусимо досягати цілі, щоб було не менше 95% охоплення дітей вакцинацією. Тоді нема таких великих ризиків захворювання. Як ми кажемо, спалахів не буде, епідемій не буде, тоді, коли буде отакий забезпечений колективний імунітет серед дитячого населення. А щодо дорослих, оскільки ми почули, що менше дорослих вакцинується, чи є які цифри на Тернопільщині станом на зараз? Ну, в цілому по Україні 65% населення, як ми почули, це є вакциновані згідно календаря населення в цілому. Якщо брати доросле населення, звичайно, що воно значно нижче. І десь порядка 50% населення нашого, вони все-таки не захищені від дифтерії і правцю. Я розумію, що засоби масової інформації зараз активніше почали працювати
пропагувати саме от вакцинацію. Так само міністерство наше працює. Ми багато інформації отримуємо про вакцини, про хвороби, про те, що в світі робиться з цими недугами. І проводимо, відповідно, свою роботу. І хочу зауважити, що протягом останнього часу у нас таки значно збільшилася кількість пацієнтів дорослих, які прийшли за щепленнями проти дифтерії і правцю. На користь того, щоб люди активізувалися, і працює і те, що багато травмуються. Анатоксину для екстреної профілактики правцю довший час у нас в Україні не було. І саме в цей час люди стикаються з такою грізною проблемою, як проблема захворіти, коли вже був контакт, коли були якісь порізи, травми чи укуси. І я думаю, що це найбільше працює в даному випадку, тому що як тільки отаке от щось стається, люди, бачачи цю проблему, тоді активізуються. Хочу сказати, що у нас в державі, в зв'язку з тим, що довший час не фіксувалося захворювань таких, наприклад, як от на дифтерію, зник оцей страх перед захворюванням. Люди не бачать хвороби, на щастя, і не бачать її ускладнень, і відповідно здається, що це десь далеко і того з нами не буде. Але отакі от випадки, не знаю, наскільки це достовірна інформація, але у Хмельницьку недавнім часом, буквально там 3-4 дні тому, зафіксований випадок, чи це підозра на дифтерію, чи, можливо, вже і підтвердили захворювання на дифтерію. Саме отакі от випадки, які, про які говорять засоби масової інформації, активізовують людей, вони приходять і просять провакцинувати їх, враховуючи те, що було пропущене щеплення. От ви говорили щодо протипоказань, які вони існують проти, щодо вакцинації, які вони є? Ну, протипоказів до самого щеплення є дуже мало. Дуже мало. Найперше, це є реакція на вакцину. Попередній раз. Якщо попередній раз вже була спроба провакцинуватися і була реакція, оце, можна сказати, єдиний випадок, коли ми категорично не робимо більше щеплень. І інше, це важкі захворювання. І гострі захворювання, які є тимчасовим протипоказом. Тобто, прийшла хвороба, чи це пневмонія, чи це ГРВІ, чи якась інша хвороба, вилікували, і буквально за два дні, за два тижні, за три тижні можна вже приступати до вакцинації чи ревакцинації. Зараз пропоную переглянути відеоматеріали від моїх колег з Вінниці про факти щодо вакцинації. Факти про вакцинацію. Факт перший. В Україні за період з 2011 по 2018 рік зафіксували 40 випадків захворювання на дифтерію та 124 на правець. Остання епідемія дифтерії в Україні була в 90-х роках ХХ століття. Тоді через низьке охоплення дітей вакцинацією та відсутністю ревакцинації дорослих захворіли близько 20 тисяч людей. 696 із них померли. Зараз рівень охоплення плановими щепленнями проти дифтерії дифтерії, правцю та кашлюку дітей до одного року становить менше 70%. Факт другий. Розпочав роботу офіційний тематичний сайт про вакцинацію www.vaccination.com.ua, де батьки зможуть дізнатися все про сучасні методи захисту дітей від інфекційних хвороб. Факт третій. Міністерство охорони здоров'я запроваджує нову міжнародну методику розрахунку потреби вакцин, розроблену спільно Всесвітньою організацією охорони здоров'я та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Методика передбачає багаторічне планування національної програми імунізації та створення 25-відсоткового буферного запасу вакцин, що враховує потребу в вакцинах як для планових щеплень, так і для посиленої імунізації. Факт четвертий. Вакцинуватися від інфекції краще, ніж перехворіти та отримати імунітет. Адже імунітет проти інфекційних захворювань на все життя гарантований після перенесення лише деяких хвороб, наприклад, кору, паротиту, краснухи. Але ці захворювання можуть викликати ускладнення.
Факт п'ятий. Усі вакцини, які закуповуються на національному рівні, закуповує для України дитячий фонд ООН – ЮНІСЕФ. Вакцини мають пройти процедуру перекваліфікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб впевнитися в їхній якості та відповідності міжнародним стандартам. ЮНІСЕФ закуповує тільки ті вакцини, які пройшли процедуру перекваліфікації в ООЗ. Як ці вакцини зарекомендували себе, чи вони є повністю безпечними? Так, вакцини є повністю безпечні. Виробництво вакцин – це є дуже високотехнологічні, по високотехнологічних методиках їх розробляють. Вони проходять багаторівневі перевірки. І навіть перед тим, як поступають в Україну, вони теж перевіряються, хоча ці вакцини використовуються в всьому світі, в інших країнах. По безпечності ці вакцини, можна сказати, що є безпечні. Вони є ефективні, вони є низька реактогенність тих вакцин, і ними вакцинуватися, використовувати їх є безпечно і потрібно. І на завершення, от на вашу думку, чи все ж таки можна і чи реально досягти 95% жителів України, щоб вони були вакцинованими? Якщо можна, то як це досягти? Якщо дивитися з сторони медиків, ми готові, у нас є засоби, у нас є чим і ким працювати. Тобто ми закликаємо всіх своїх пацієнтів, які підписали декларації з сімейними лікарями на надання первинної медичної допомоги. Ми готові їм всім зробити це щеплення чи ревакцинацію. Ми просимо всіх, щоб всі підійшли до своїх сімейних лікарів, передивилися свій імунний статус і доробили не тільки від дифтерії правцю щеплення, а все, що необхідне для захисту від керованих інфекцій. А якщо подивитися на іншу сторону медалі, то, звичайно, якщо не буде волі самих пацієнтів прийти і це зробити, то засобами і силами тільки однієї медицини це буде, звичайно, досягнути не так просто. На вашу думку. Я хочу доповнити. Значить, в руках батьків, в їхній усвідомленні, що вони є відповідальними за здоров'я і життя своїх дітей, провакцинувати дітей, вони зобов'язані. Вони повинні захистити своїх дітей і в подальше, в доросле життя, щоб вони теж йшли захищеними. Взагалі батьки дуже ризикують і дуже вони безпечні. Наприклад, коли дитина залишається нещеплена від правця, ну я кажу, дифтерія, в нас зараз затишок відносно цього захворювання. А правець час від часу він виникає і він може виникнути в таких непередбачених ситуаціях. Батьки відпускають дітей в табори, на відпочинки, де навіть вони не присутні, діти травмуються. І тоді, що може далі розвинутися, дитина може навіть не сказати, що вона була травмована. І це є дуже небезпечно. Я кажу, це кожен батько, кожна мати повинна прийняти для себе остаточне рішення, що моя дитина має бути здорова, має бути захищена і має бути провакцинована, щоб вона мала здорове життя в подальшому. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що гостями студії були Надія Боднар, заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, та Любов Дмитраш, головний експерт дитячої імунології обласного управління охорони здоров'я. Бережіть себе. До побачення.